Бібліотеки, галереї та музеї. З початку повномасштабного вторгнення росіяни регулярно знищують нашу культурну спадщину. В Одесі, приміром, продовжує свою роботу комісія ЮНЕСКО. Нагадаю, центр міста визнано культурною спадщиною організації. Утім, окупантів це не зупиняє. Вони продовжують запускати ракети по Одесі. Уперше, після вибуху «Оніксу», буквально за 10 метрів від будівлі Одеського національного художнього музею, журналістів пустили всередину пам'ятки архітектури. Які приміщення постраждали найбільше, що потрібно ремонтувати насамперед і коли музей знову відчинить двері для відвідувачів, дізналися наші одеські кореспонденти. Ось ви можете ближче зняти, це ось колони, якщо ви побачите. Це частини колони? Так, так. Зранку працівники Одеського національного художнього музею збирають та розкладають по коробках дорогоцінні уламки. Таким чином ми збираємо ліпнину та частину фасаду, все підписуємо, це уламки ракети. Уламки ракети ми передаємо відповідні служби, а ліпнину ми згодом, вона буде, звісно, брати участь в процесі реставрації. Ці руйнування – наслідок вибуху російської ракети за якихось 10 метрів від музею. Що літ? Від потужного вибуху, що пролунав на Софіївській ввечері 5 листопада, здригнувся весь центр міста. Вибухова хвиля знесла 2,5 сотні вікон та балконів, вхідні двері, дахи та фасади. Протикорабельна ракета «Онікс» влучила у проїжджу частину поруч із воротами художнього музею і утворила вирву з десяток метрів завширшки. Нині її частково засипали, комунальники полагодили розірвані води та газогони. Навіть рух трамваю вже поновили. У музеї роботи багато. У найближчому до епіцентру вибуху крилі працював адміністративний центр музею. Вибухова хвиля розтрощила робочі кабінети екскурсоводів та менеджерів. Ось цей кабінет, коли я зайшов у понеділок, я побачив таке віконце замість дверей. І, на щастя, що нікого не було співробітників, тому що було б дуже багато жертв і велика трагедія. Охоронець, який чергував того вечора, вижив тільки тому, що з першим сигналом тривоги рушив до сховища. Вибухнуло, коли був на сходах до підвалу. Він одразу пішов, і, в принципі, він просто почув цей, він розказував, що це був гул, і він якраз вчасно врятувався, бо все скло полетіло ж сюди в хол. Спочатку широкомасштабної агресії будівля музею, розташована над портом, вже 4 рази потрапляла під удар. Але остання атака виявилася найбільш руйнівною. Ця пам'ятка архітектури національного значення розташована у кварталі, що охороняється ЮНЕСКО. І в перші дні після обстрілу в музеї працювала комісія, що фіксувала наслідки ворожого удару для будівлі та експонатів. Вони повністю зафіксували пошкодження всіх вікон, скла, ліпнини, фасаду музею і даху. Ми чекаємо сканування. Дуже важливо провести ці роботи. Це будуть спеціалісти з Києва, щоб ми розуміли, що сталося з будівлею. У найгіршому стані дах музею. Бруківка з вулиці. Настільки вибухова хвиля спрацювала, що бруківка полетіла на дах. Там повністю діри в цих листках. Будемо все ремонтувати, бо зараз якраз чекаємо дощі. А ось колекція музею, переконують фахівці, не постраждала. З початком Великої війни все найцінніше в кілька етапів вивезли у безпечне місце. Але залишилися буквально статуї, які важкі, які неможливо фізично ми не можемо прибрати, і роботи. Того, що якщо ми їх будемо скручувати, ми не знаємо, тобто вони пошкодяться, тобто ми їх не можемо фізично, бачити, за об'ємами витягнути. Але вони повністю під захистом і з ними все добре. Серед найціннішого залишилося велике полотно Івана Айвазовського «Купання овець». Там з нею все повністю в порядку. Це тимчасова захисна плівка, яку нам надав Червоний Хрест. У залах другого поверху демонстрували роботи українських художників з приватної колекції. Лише також ми кажемо про пил, який є небезпечним для картин, але вже була група реставраторів, яка найближчим часом ми організуємо роботу та буде відновлення стану цих експонатів. Музейники сподіваються, картини після реставрації повернуться до експозиції. Виставковий цикл «Мова війни», він зовсім по-іншому тепер для нас буде виглядати. 6 листопада Одеський національний художній музей мав святкувати 124-ту річницю заснування. Планували влаштувати дні відкритих дверей, готували подарунки для відвідувачів. І все обов'язково втілять. Якщо все встигнемо, то на початку грудня музей відкриє свої двері. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».